Нова безкоштовна виставка у Києві. Провокативна, сучасна та актуальна. До 14 липня ти маєш змогу побачити дві виставки у Пінчук-арт-центрі. Олександр Ройтбур «Теорема влади» та «Я з тобою» – групова виставка українських і міжнародних художниць. У кожному залі є аудіогід. Це зручний спосіб дізнатися більше про експонати. Окрім цього, можна потрапити на безкоштовні екскурсії творчим простором. Зберігай собі це відео та обов'язково відвідай нову виставку сучасного мистецтва.